Усім привіт, це Трендець, і у цьому випуску ми познайомимо вас із Іллею Забарним. Ще 3 місяці тому про цього молодого таланта мало хто знав. Але за останні 30 днів він вийшов у груповий раунд Ліги Чемпіонів із «Динамо» і зіграв 3 матчі за збірну України проти топ-команд світу – Франції, Німеччини та Іспанії. Величезний, неймовірний, фантастичний ривок молодого центрального захисника у 18 років. Цей випуск ми записали для вас у той момент, коли Забарного викликали в національну збірну, і він їхав в аеропорт на свій дебютний поєдинок за команду Андрія Шевченка. Знайомтеся, молодий талант «Динамо» та збірної України – Ілля Забарний. Як змінюється життя, да? Да. В збірну зараз? Да, это у меня с молодежки осталось, и мне сказали с собой взять, мне там докинуть вещей. Угу. Мне сказали взять, да. Ты бачишь, какую молодежку? Да. В один момент щелк и збірна. Ну да, это вообще так неожиданно было. Угу. Честно говоря, сначала так занервничал, а потом там пару моментов, прошло момент и... Угу. Уже как-то нормально. 2 місяці тому тебе ніхто не знав. Ну, реально, скажем, там «Динамо» ти, ну, знали як по молоді, но тут основа «Динамо», тут збірна. Блін, що несеться, йо-моє. Та не скажу так, що зараз мене хтось буде знати. Посмотрим, як воно буде. Угу. Надіюсь, все буде хорошо. Ми зараз їдемо в аеропорт Бориспіль, куди вилітає наша команда збірна України у Францію. Інколи футболісти забувають паспорт. Покажи, чи є паспорт. Опа, є Забарний. На этом еще второе, но его уже отправили. Ага. Сборная вылетает через 2 години. Я сегодня, если ты не против, буду твоим персональным водием. Заместо такси. Заэкономим тебе гроши. Все до молодого футболиста. Что тебе завезу. Ця сумка, тут, я так розумію, твоя форма, так? Да? Так. А що треба взяти з собою? Я просто думав, що в збірній, ну, все беруть адміністратори і так далі. Це от видали мені молодіжний, і щоб просто там в збірній, там, вони не брали комплект. Такое, тут базове все є. Цей рюкзак – це свої речі. Да, да. Що футболіст бере з собою, який їде в збірну, якщо не секрет? Там у мене чуть сладость. Та ладно. Да. А ну, розкажи, покажи. Там печенье. Буэна. Ну, буэна тут побольше, конечно. Штучки 3. Ну, мішек там взяв. Просто старші футболісти за 30, вони солодкі не мають це не їсти. А молодші всі просто валять солодкі, як добрий день. Мені можна. У мене маленький процент жира, тому я можу дозволити. А який, до речі? По-моєму, у мене був 5,9. Забарний реально увірвався буквально 2 місяці, як увірвався в український футбол. Про нього почали багато говорити. 3 місяці тому, здається, ми робили матеріал про молодих футболістів «Динамо». Там і ти був в тому числі. І... 2 тренери молодіжної збірної, молодіжних команд «Динамо» і Мороз, і Костюк, 2 тренери молодіжних команд «Динамо» назвали своїх топ-5 футболістів за останні 5 років, яких вони вважають найталановитішими. І той назвав Забарного. Ну, там був Циганков, там був Миколенко, Попов, Цитаєшвілі, Шапаренко, тобто люди, яких знали всі. Ну, Забарного тоді, якби, мало хто знав. І я таки думаю, що, ну, Забарний, я, якби, чесно кажучи, не дуже чув. Скажіть, топ-5 молодих талантів «Динамо» за, от, ну, останніх, там, ну, візьмемо, там, років 5. То Вітя, це талант, да, от це що, розуміння ігри, двигательне качество, все в ньому було в самому високому уровні. Тобто сьогодні, ну, я остаюся, сьогодні і доказую. Поставлю, наверное, Гео. Это вот тоже тот талант, футбольный именно талант и характер. В его молодости он сегодня хочет бежать впереди паровоза. Немножечко нужно тут чуть-чуть умерить пыл, закусить у дела и начать немножко по-другому, посмотреть со стороны на себя. Потом Миколенко, он не просто выходит играть и выполнять там свои обязанности. Он может стать таким лидером, движущей машиной на футбольном поле, которая будет давать и под зад, и таким как бы звездой. Тренер, игроки, Денис Попов. Та категория людей, которые не просто находятся на футбольном поле, отбывают номер, а именно выходят и делают все для того, чтобы команда была наверху, по такому боевому духу. Ну и, наверное, на сегодняшний момент я бы еще добавил бы Илью Забарного. Вот это, наверное, та группа, которая... Эти-то уже практически 4 там под первой командой, Илюха только на подходе, но этот парень может дать конкуренцию и Бурде, и Попов. В сироте. То есть это тот футболист, который сегодня он молод, быстро, надежен, антропометрично сложен.
продолжим. Хорошо. Не думаю сейчас по поводу аренды какой-то куда-то уходить. Сейчас хочу доказать то, что вот я готов играть в стартовом составе. Ну, я хочу это. Для меня это важно, потому что «Динамо» мой родной клуб, и, конечно, мне хочется стать основным игроком. Сейчас такая ситуация в клубе, то, что сейчас есть возможность такая, вот уже и попал в заявку, я тренируюсь так, поэтому я думаю, просто нужно дождаться этого шанса. Назвіть топ-5 футболістів молодих, з якими ви працювали «Динамо», яких ви бачите найбільший потенціал. Ці ігроки вже являються такими, тобто це Циганков, це Миколенко, з яким я в 19 працював, це Попов. Зараз ігроки, які прийшли ко мені 2002 року, це Ілля Забарний. Зараз я розумію, чому вони це назвали, але коли ти тоді почув, ти дивився, мабуть, цей матеріал, як ти тоді відреагував? Та дуже приємно, коли так відзиваються тренера. Они хорошие специалисты. Я прошел через Костюка и через Мороза. Ну, только скажу то, что реально с ними очень классно работать. Угу. Я очень рад, то, что прошел через них. Зараз ты уже основной футболист «Динамо». Ну, принаймні, ты с Гентом грав в основе важливі матчі за вихід Ліги чемпіонів. Тебе викликали в збірну України. Я захожу в просто в інтернет знайти інформацію про тебе. Захожу от на сайт «Динамо». Ну, тут, якби скажемо, небагато. Що? Нормально. Скажемо, поки що небагато, не встигли написати. Захожу на Вікіпедію, ну, якби теж небагато. Ну, тут 1,95 м, дивись, братан. 1,95 м. Що вони видумали? Так, да. І причому ніде не написано, з якого ти міста. Я так і не знайшов, звідки ти. Я з Києва. Сам тут Київ? Да. Ну, блін, це, по-моєму, рідкість, ні? В «Динамо», ну я маю на увазі в «Динамо», що ну, футболісти да. були з Києва. Да. А хто от з першої команди ще киянин з «Динамо»? По-моєму, сирота. Угу. І все, вроді би. Давай доповнимо тоді. Доповнимо просто, щоб люди Вікіпедію можна було дописати, хто захоче. Значить, Ілля Забарний, 1 вересня 2002 рік. Все правильно? Так. Да. Не замазаний, так? Да? Тобто, центральний захисник, все правильно. Не 1,95 м, а 1,89 м. Да. 1,89 м. Вага? 83. 83 кілограма. А народився в Києві, який район? Народився на Болоні, потім переїхав на Троєщину, і потім вже купили квартиру батьків на Позняках і жив. Тобі нещодавно було ще 17 років, ти жив з батьками, да. Да, наскільки я розумію? Да. А зараз ти переїхав жити сам. Наскільки це стрес, не стрес для футболіста молодого? Я не скажу, що це стрес, оскільки я з'їхався з рідним чоловіком, которым не по душе, и никаких там запарок, хлопот каких-то, оно во всем не помогает, там, ну, так что это только, я считаю, плюс. А батьки что сказали? Для батьки это не стресс, знаешь, сына ведь? Ну, стресс, конечно, там вообще, ну, жалко их, конечно, они сами говорят, что типа не хотят отпускать, я думаю, я не знаю, я их на 100%, наверное, не пойму, так у меня своих детей нету, там уже когда появится, наверное. Ну, понятное дело, для того, что, думаю, тяжело очень отпускать так. Дуже скоро Ілля Забарний разом із «Динамо» зіграють у Лізі чемпіонів проти «Ювентуса», а «Шахтар» зіграє проти «Реал Мадрид». Це буде справжнє свято для українських болівальників. Побачите два топ-клуби світу проти українських команд. На сайті «Перімач» ти можеш знайти сотні, тисячі різних варіантів на ці поєдинки. Чи вийде Забарний у стартовому складі, хто заб'є і хто переможе? Натискай на посилання у першому прикріпленому коментарі під цим відео. Отримай крутий бонус і вривайся в зарубу. Камон! Бо матчі за рейтинг перед викликом збірну, ну, перед тим, як ти поїхав в збірну. Ви зіграли 1-1, і там тебе Громов хітнув, але ти його догнав. Я просто для мене це був такий один із тих моментів, коли, ну, по-перше, тебе рідко обігрували, навіть в матчі з Гентом, а по-друге, ти догнав Громова, який один із найшвидших футболістів УПЛ. Просто для центрального захисника, який метр там 90 фактично, така швидкість. Розкажи. З академії ще, пам'ятаю, бігав так немедленно, так сказати. За 4 секунди вибігав, тому я думаю... Значить, це дуже круто. 4 секунди, 30 метрів, так? Да? Так. Да. В дитинстві, коли мені такого позвали в «Динамо», я там нічого не вмів, і там вже всі набивали, а я прийшов такий, як сказати, лісоруб. Ага. И получается, только что я мог, это бежать. Ага. И на всех на тестах там быстрее там всех пробегал. И, короче, так вот, наверное, и за скоростью меня сначала и взяли, потом уже и школа «Динамо» дала мне всю базу.
сам з Києва, ти одразу пішов в Динамо чи були? Ні, період жив на Троєщині. І там займалася, у мене клуб був, там возле дома, теж ФК Троєщина називається. У нас була гра в Саболоні. І там приїхала Динамо. Теж у нас у них гра після них. По-моєму, не пам'ятаю, який тренер, то ли Величко, то ли замітив мене. Він набрав там, знайшов десь телефон батьків, набрав на домашній і там сказав, що от привезіть. Типа нам понравилося, посмотрим на мальчика. А папа там не получалось с работой. Где-то полгода, ну, меня пригласили, полгода не мог приехать. И уже когда мы потом уже все-таки приехали... Зачекай ще раз. Тебе запрошують в Динамо з ФК Троєщина. Да. І ти півроку туди не приїжджаєш. Да, папа не получалось. А ким тата працює? Врачом. Ну в тебе не було такого, що ти сам там, не знаю, таксі, візьму на метро, на конях, ну в Динамо доберусь. Та куди, блін, 8 лет там, или в 9, там навіть не думає, що Динамо даже. Уже знайшов время, що там завал у нього був. І я перехожу в школу нову. И там Ванат, он тоже, который сейчас в U19, лицедин играет. Форвард. Да. Там обычная, знаешь, там обычная передача. Я вообще не могу ни отдать, ни принять, ни набить. Вообще, ну, плюс еще мандраж такой, понятное дело. Думал, что бы одразу. Да, я думаю, так куда мне, блин, тут вообще дети по сравнению со мной вообще. Что угодно с этим мячом могут делать. Ну и, короче... В итоге там 8 тренировок я походил, так, меня присмотрели еще, там тесты, прыгали, бегали, такое сдали, и после тестов мне выдали там форму. Получается, у меня там были такие штаны чуть порватые, адидасовские, и типа мне сказали, сними их нахрен и выкинь. С тремя полосочками? Да, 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 адидас, и сказали, все, снимай, вот, там, экипировку, все. Я так и остался. І з того времени так і грав спокійненько в Динамо. Ну, за рік тому, в 17 років, ти ще фактично грав там за U19. Там U21, да? Да. Там U19, U21. Чи не було в тебе таке відчуття, що перша команда від тебе дуже-дуже далеко? Ну, що це... Я навіть і не мог собі представити, що от зараз там з першою командою буду там, там ті ж збори проходити, там же ті ж тренувки потім. І, ну, я навіть не задумувався об этом, то, що от зараз там можу зараз поїхати там з першої, там можу тренуватися з ним, зараз заявку подати. Угу. Тобто такого взагалі реально не було. Поэтому... Тобто ти розумієш, наскільки твоя історія унікальна взагалі, якщо порівняти з багатьма людьми історією Динамо, що за рік, ну от як зараз все складається. В голові я собі прокручував, я не знаю, в кого ще була така історія. Цянкова викликали пізніше там збірну. І Миколенка пізніше. Ну там, це ну, якась от унікальна. Чи ти це ще не усвідомлюєш? Я навіть, чесно кажучи, не віриться до кінця, що все так от произошло, навіть от, що я там дебютував, то, що я граю вже там. Играю. Поиграл несколько матчей и не верится мне пока. Динамо, згадай, перший раз, коли ти потрапив в першу команду, це збори в Туреччину. Да. Це ти перший раз побачив от пацанів. Команд, получается, я прийшов тоже тогда ж с Костей вместе мы, слава богу, потому что вот как Нищерет, он был один, мне кажется, ему пипец как сложно было, ну, когда так приходишь к старшим ребятам. Это сложно. Uh-huh. И вот мы с Костей, получается, пришли, нас повезло то, что нам было и поговорить, так знаешь, чтобы не закрыться там где-то в углу стоять. Uh-huh. Так вместе так везде ходили и сначала так страшно было, даже можно сказать честно, потому что ну, не хотелось там в тренировках никого подводить, потому что никто не любит проигрывать. Я тем более, когда если из-за тебя, то это там... Uh-huh. Сложно. И получается, ну так мы вдвоем и потихоньку начали вливаться. И там через некоторое время там уже полностью со всеми разнакомились на этих сборах. Там уже когда сыграли игры, то уже и легче было. И бывало такое, то, что там случайно, там, может, Витя кто-то ударил. И, ну, это еще то, что я помню. И, ну, это было вообще, когда там, помню, сыграл в мяч и в ногу. И он там упал, и типа больно было видно, ну и так вообще неловко было. Mm-hmm. Поэтому я стараюсь ну, там, не жестко играть вот, и никому не уступать. Миколенку 21,
Но уже він виглядає, знаєш, такий десь як дід, як уже як лідер, да? Скажем, як лідер. Да. Помню, ще з академії, я там був в U17 или U16, і він там вперед тренувався вже, він приходив, получается, у них відпуск був. Він приходив там в академію, туди приїжджав на Нівки, там бігав, підтримував форму. Я з ним ще не був так знаком. Ну, знав там, хто він і так далі. І, то есть, насколько парень вырос, молодец, и дальше, так вот, когда мы уже там более молодые ребята приходим в первую команду, то вот как он как звено получается для нас, то что там помогает нам, подсказывает, там связь типа со старшими почти проходит, поэтому. Ти топ-5 футболістів, які, на твою думку, ще не в першій команді, ну ще не дебютували за першу команду, але які мають великий потенціал і реально великий талант, щоб там дати. Тарко, у нього дуже хороші передачі. Ну, ще тоді з академії, виходить, за год чи за півгода до випуску його вже там визивали там, в U19 і так далі. Тому там перспектива, думаю, є. Думаю, Коля Михайленко, теж він парень, який працює на полі, вообще трудиться. Считай, как за всю команду, а у него опорный. Шулянский, тоже, скажу, хороший фланговый игрок со скоростью, с дриблингом, с ударом. Костя, он тренируется уже, получается, но он играл. Вот Вечеренко, конечно, да, Костя тоже такой левый защитник, хороший, считаю. И тоже с передачей, и с головой, ну, Белошевский. Думаю, тоже он опорный, и то есть тоже такое... Где-то кому-то прыгнуть, где-то брать. Ну, тоже і з м'ячом хороший. На твоїй позиції в центрі захисту там одна помилка, це одразу інфаркт може бути. Да. Да? І в тебе от з Гентом була коли помилка, коли ти назад віддавав, і Гент міг забити один-один. І тоді, я думаю, ну зовсім по-іншому все могло встати. Звісно, так. Да. Я думаю, так як центральним защитником, от у мене теж там і СЗ була ошибка, і от з Гентом. І виходить, якщо б там із-за мене там забили, допустим, за мене что проиграли, то я думаю, на мне это бы сказалось не очень хорошо. Сберного бы ты не ехал. Да никуда я где-то там уже бы где-то закопать. Да я шучу. Просто бы, может, уже бы не так там доверяли, не так рассчитывали. Поэтому я думаю, слава богу, то, что моими ошибками еще пока никто не пользуется. Надеюсь, не будет пользоваться. И вот ты говоришь, что там основной игрок, то я еще пока не скажу, что я основной игрок. Просто совпало то, что дебютировал перед матчем Лиги Чемпионов, и там тренер Мурацкий сыграл, и он уже поставил меня, поэтому мне еще предстоит очень много работы. Ты начинал этот сезон четвертим на своей позиции правого центрального захисника. Тобто в Динамо дуже важливо, щоб лівий центральний захисник був ліво ноги, там зараз є Шабанов, там є Миколенко грає, і там є Сирота. А справа грав права ноги. І там був, починав сезон, Бурда, Попов, ну, в нього там зараз ушкодження, він вернувся, і Кіндзьор обграв в основі. Тобто ти був четвертим фактично на цій позиції. Ну, так вийшло, там двоє травмувались, Кіндзьору, ну, Тимчик травмувався, Кіндзьору перевели справи, і ти, тобто, теж потрібно везіння, щоб все-таки потрапити в стартовий склад. Звісно, я думаю, без якихось травм молодим дуже складно. Там почти как вот Миколенко тоже, когда Шпиваевич там получил травму, Миколенко тогда вышел и так же самое. И я думаю, конечно, это мне очень грустно из-за этого, то, что вот молодые футболисты только могут дебютировать там, если там кто-то сломается. Но по сути, так если подумать, а к тренеру как? Он же не будет ставить, допустим, вместо опытного игрока, в котором уверен, молодого, там, допустим, нестабильного, потому что он не знает, как он поведет себя, и получается. И когда уже нету выбора у тренеров, они так уже, наверное, присматриваются к игрокам и уже там детально их там, изучают и получается так то, что они выбирают и ставят.
Я чув, що якби «Динамо» обіграла «Гент», так як відбулося, то в команди були б одні з рекордних преміальних за багато років. І деякі футболісти, ну особливо молоді, там такі як ти, могли за один матч премію отримати таку, як за рік зарплата. Чи правда це? Да, це навіть, ну, якщо брати з моєї зарплати, то... Два, три? Десять, наверное. Років. Ну, не знаю, наверное, да. Ну, я ще не знаю, скільки там буде преміальних. Ну, я теж там і толком не інтересувався. Без сум, но преміально за вихід групи Ліги Чемпіонів для тебе, основного футболіста, це кілька років твоя зарплата, да. Просто зарплата. Да. Вітаю тебе, братан. Спасибо. Наступна розкава з тебе. За останній час дуже багато молодих футболістів «Динамо» перепідписали контракти. Там, на 5 років, набагато довші. Яка в тебе ситуація з контрактом? У мене теж, виходить, я 18 років, ну, так, за місяць до 18-ліття я підписав теж на 5 років з «Динамо». Тож до цього. Ну, тоді ти не був основним футболістом. Да. Зараз ти основний. І... Чи нема в тебе такої, знаєш, було бажання, щоб, блін, поспішив, міг би зараз бути на кращих умовах, звісно, підписати. Це я не давлю. Для мене зараз в моєму віці навіть такі умови дуже хороші, тому я зараз не гонюсь там за деньгами, за цим. Я хочу просто вирости в хорошого футболіста. Як ви вже, мабуть, знаєте, я підписав контракт із народним клубом «Верес» і тепер буду готуватися до дебюту в першій лізі. Все, що залежить від мене, я буду робити, тренуватися, хоча немає жодної гарантії, що я вийду на футбольне поле. Це все буде залежати і від мене, і від рішення головного тренера Юрія Вірта. Ну, але від вас також багато що залежить, тому що мій дебют буде тоді, коли на YouTube-каналі «Тернець» буде 300 тисяч підписників. Приєднуйся і давай разом робити український футбол яскравішим. Наскільки я знаю, в футболісти «Динамо» молоді футболісти «Динамо» практично всі мають агентів. Ну, я чув, що в тебе немає взагалі агента. І це дуже дивує, тому що ти як ну, вибиваєшся з цієї категорії. Це правда? Так, да, у мене дійсно немає агента. У мене цими питаннями займається папа. Там многі, там, хто пише мені, там теж всякі агентства, я даю номер отца, і він вже з ними розмовляє. Я просто не лезу в ці діла. І я ему, ну, мы так договорились с ним, то, что он будет разбираться с этим всем. Uh-huh. И он будет отвечать там на их вопросы, что их интересует. Тобто контракт, когда вы продолжили, это там батько с этим? Да, да. Был папа и я. И все. Коли був максимальний інтерес до тебе зі сторони от агентства, агентів? Ти пам'ятаєш цей день, цей матч, цей період? Ну, наверное, після Ліги Чемпіонів юношеської, виходить, коли ми там виступали, то вже тоді там багато хто писав. Потім вже, коли ще в збірну їздив, там, потім, коли теж от молодіжну, вже теж почали, після молодіжної почали багато дзвінків там писати теж. Про тебе починають говорити. Чи відчуваєш ти от зараз популярність, що ти... Прізвище Забарний зараз звучить там фактично кожен день. Та ні, звісно. Я не чувствую там, що я не вважаю, що якби це популярний там став. І тому все як і раніше було для мене, там, вважаю, по большому счету нічого не змінилось. Так, ми приїхали в аеропорт, тепер від Забарного починається збірна України. Що, братан, я бажаю, щоб все було круто, тому що, блін, в тебе все несеться просто по-сумасшедшому, і ми завжди підтримуємо наших молодих футболістів. Тому успіхи тобі в збірній, ну і приїжджайте з перемогами. Спасибо большое. І в нас є подарунок для наших підписників. Якщо це відео збере 15 тисяч лайків, ми подаруємо для наших підписників або футболку збірної України, або «Динамо» Ілі Забарна. Домовилися? Да. Гарно тобі з'їздити і зіграти. Спасибо большое. Це ютуб-канал «Тернець», вся атмосфера та весь бекстейдж українського футболу. Ми намагаємось розказувати про молодих українських футболістів. І Ілля Забарний, звичайно, один із тих футболістів, які дуже сильно прогресують в українському футболі. Підписуйтесь на «Тернець», я сам підписан. Тут дуже цікаво розказувати про молодих футболістів. І ставте лайки, і у вас все буде добре. Супер.